Ну що, нарешті вже літо. Нарешті, вже скільки це літо йде, а вже жарке літо, можна було б сказати. Нарешті вже літо, так. Але ми ще тримаємо руку на пульсі подій, ділових новин і готові усі новини вам сьогодні розповісти. Дивіться сьогодні у діловому ранку. Автогіганти вражають своїми розробками. Усі конструкторські та дизайнерські ноу-хау роздивимося ретельно вже за кілька хвилин. Адже сезон полювання за гаманцями покупців набирає обертів. А як заробляти кошти на такі автівки, вирішуючи бізнес-суперечки без зайвих витрат на судові процеси, розпитаємо Діану Ліхтанську. Ось і дочекалися. Knight Franco прилюдив річний індекс цін на 1 квадратний метр. У 11 країнах світу він зріс на понад 10%. Хто ж став сумнівним лідером? Дивимося у нашому рейтингу. А як розробити стратегію, аби мати високі прибутки на складних ринках? Відповідь знає Олександр Пронішин. Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу. Та просто цікаві події, що ми рекомендуємо відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку. Анечка, сегодня день рождения знаменитейшей газеты The Daily Telegraph. Ей исполняется 162 года. Именно в этот день, в далеком 1855 году, свет увидел первый выпуск газеты The Daily Telegraph. Не менш визначний день для гідролітака Боїнг, тому що сьогодні йому виповнюється 101 рік. Колись, ще давним-давно, Уільям Боїнг побудував перший такий гідролітак, зараз тобі скажу де, у човневому сараї. Фантастика. Вот так творится история. Так. Примечательные события в мире бизнеса прямо сейчас в рубрике «Хронограф». 29 червня, 1754 рік, Російська імперія. Почали будівництво Зимового палацу, що тривало до 1762 року. До 1917-го – офіційна зимова резиденція російських імператорів. З 1922 року споруду передали Державному ермітажу. 1916 рік. Сполучені Штати Америки. Перший політ літаку компанії «Боїнг». 1944-го компанія вже виробляла понад 350 літаків щомісяця. Нині «The Boeing Company» випускає широкий спектр цивільної та військової авіаційної техніки і поряд з компанією «Airbus» є найбільшим виробником літаків у світі. 2006-го ринкова капіталізація компанії становила близько 60 мільярдів доларів. Заводи компанії розташовані у 67 країнах світу. Продукція постачається у 145 країн. 1956 рік. Радянський Союз. Коломенський завод випустив свій останній паровоз. Історія заводу веде початок з 1863 року. 1869-го там побудували перший російський паровоз. 1931-го – перший тепловоз. Випускали також трамваї. Нині завод виготовляє електровози. 1964 рік. Сполучені Штати Америки. Створили пульт дистанційного керування телевізором. Власне, пульт створили ще задовго до появи телевізорів. Один з перших зразків приладу для дистанційного керування вигадав та запатентував Микола Тесла 1893 року. Перші пульти керували роботами, човниками, літачками. Пульт для телевізора виготовила компанія Zenith Radio Corporation. Він з'єднувався з телевізором за допомогою кабелю, а через кілька років створили бездротовий пульт Flashmatic. 1987-го представили модуль Core. Його автор Стівен Возняк поставив мету створити пульт, який би керував декількома електронними пристроями. Core суттєво не вплинув на ринок, адже для середнього користувача його було надто важко програмувати. Утім, пульт отримав захоплені відгуки від людей, які розібралися з його програмуванням. 1973 рік. Радянський Союз. Запустили Кольську АЕС – першу в світі атомну електростанцію за північним полярним колом. У перший же рік станція виробила 1 мільярд кіловат на годину електроенергії. Впродовж наступних 10 років запустили ще 3 енергоблоки Кольської АЕС.
Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія Lost Colnet. Наразі до вашої уваги астрологічний прогноз для першої зодіакальної четвірки. Це Овен, Тілець, Близнюк, Рак. Овни, почніть втілювати в життя власні ідеї, тоді зможете отримати непоганий прибуток. День хороший і для укладання контрактів. Тельці, сьогодні не варто гнатися за несподіваними прибутками. Можливо, вас підстерігають несподівані проблеми. Близнюки, період є сприятливим для проведення ділових зустрічей. Під час перемовин беріть бика за роги. У вас є можливість розширити власний бізнес. Раки, сьогодні можлива цікава бізнес-пропозиція. Сміливо приймайте її, якщо абсолютно впевнені в тому, що впораєтесь. Анечка, уверен, что тебе будет интересно о своих коллегах послушать. В частности, знаменитая телерадиовещательная компания Японии NHK International является общественным телеканалом более 70 лет. Знала ли ты об этом? Я про це не знала, але я чула наступну новину. І стосовно твоєї, я хочу сказати так, прокоментую так, що в Україні такий успіх мати. Я про це мрію. Але на сьогоднішній день... Это еще не все. Операционная прибыль, я буду, наверное, тогда увеличивать возможность восторга. Давай. Для, собственно, коллег. И теперь ты будешь знать, что такое NHK International. Операционная прибыль 700 миллиардов йен у телеканала. В 53 филиалах, 53 филиала, можете представить, работает 10 тысяч телевизионщиков. Невероятно. NHK является прибыльным проектом и полностью независим, как ни странно, от правительства и коммерческих структур. Так что можно сказать, по-настоящему мощное, современное, независимое японское телевидение. Я маю надію, що ми станемо на шлях до такого успіху, тому що Японія виділить понад 75 мільйонів гривень на розвиток суспільного мовлення у нашій державі. А у них уже є хороші приклади, о которых я так подробно говорил. Что еще примечательного происходит в мире медиа прямо сейчас в нашем обзоре? Від 2 червня глобальні торговці природним газом отримали можливість використовувати українські підземні сховища для сезонного або стратегічного зберігання. Для цієї мети ПАТ «Укртрансгаз» надало 10 сховищ загальним обсягом понад 14 мільярдів кубометрів, що становить приблизно 45% загальних підземних ємностей України і зберігання газу. Згідно з повідомленням компанії, газотрейдери отримали можливість зберігати природний газ впродовж 1095 днів, тобто 3 років, без сплати податків і митних зборів за ціною у 4200 гривень за 1000 кубометрів за цикл зберігання, що затвердженням Укртрансгазу є найнижчою ціною в Європі. Раніше Україна виступала виключно в ролі транзитера російського газу до Європи. Паливо, що перекачується через нашу територію, було власністю «Газпрому». Митне оформлення газу, що надходить в Україну, відбувалося в режимі «Транзит», який передбачає терміни перевезень трубовідним транспортом не більше 31 доби, що було економічно невигідно для більшості іноземних газових трейдерів. Які нові перспективи несе переорієнтація України на газовий хаб замість транзиту, аналізує на своїх сторінках щотижневик 2000. По відношенню до загального обороту розрівної торгівлі, який, за даними Держстату, в 2016-му досяг 1 трильйона 200 мільярдів гривень, частка інтернет-комерції складає не більше 3,5%. Однак темпи зростання ринку дозволяють припустити, що співвідношення між традиційною та онлайн-торгівлею стрімко змінюється на користь останньої. Якщо, за даними OLX, електронна комерція у 2016 році зросла на 35%, то роздрібний товаро обіг в цілому продемонстрував лише 4% зростання. Навіть у кризовому 2015-му, коли роздріб просів на 21%, її онлайн-сегмент злетів на 20%. Статистика групи компаній EVO також вражає. На підконтрольній її майданчиках для онлайн-торгівлі в 2016-му продали на 73% більше товарів, ніж у 2015-му, на загальну суму у 8,5 мільярдів гривень. При цьому середній чек збільшився тільки на 7% і зараз становить 885 гривень. Такі результати дозволяють стверджувати, що маркетплейси мають куди більший потенціал зростання, ніж традиційні інтернет-магазини.
Стрімкі злет обсягів електронної комерції також підтверджують оператори суміжного ринку послуг доставки. Електронна комерція в останні роки стала одним з найдинамічніших секторів української економіки. Однак розвиток міг би бути більш прогресуючим. Що ж цьому заважає, аналізує журнал «Фокус». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше. Парадоксально, Анечка, но подсчитано, что судебная волокита наносит украинскому бизнесу ущерб 2 миллиарда гривен. Ну и, как ни странно, в общем-то, специалисты видят выход, в общем-то, от защиты от этого невыносимого урона даже в год. И я думаю, что все-таки это приблизительные цифры. В медиации. Ты знаешь, про такий альтернативный способ вирішення бизнес-суперечек нам розповість професіонал у цій справі Діана Ліхтанська. Ми її очікуємо в нашій студії. Діана Ліхтанська – юрист. Закінчила університет Державної фіскальної служби України за спеціальністю «Право». Працює в юридичній компанії «Діктум». Практикує у сфері цивільного, сімейного, господарського права. Спеціалізується на судових процесах та на вирішенні конфліктів. Доброго ранку. Діан, доброе утро. Доброго ранку. Большое спасибо, что нашли время к нам заглянуть. И мы серьезно и вместе с тем несерьезно поговорить с нами в эти утренние часы. Первый вопрос будет, собственно, из второй категории. Ваше самое памятное утро. Желательно из вашей бизнес-сферы. Дякую за ваше запитання. Перш за все, хочу відмітити, що таке кращий ранок був 2 тижні назад. Справа в тому, що клієнти хотіли, ну, вони розлучилися і хотіли поділити майно. І хотіли звернутися до суду, і вважали, що це буде швидше, вони так чесніше поділять своє майно, вони будуть задоволені. Але ми їм пояснювали, що, на жаль, зараз судова система змінюється, і на даний момент дуже довго проходить судовий процес, і як факт може бути таке, що рішення оскаржується, це буде набагато довше. Тому вони все ж таки десь 2 тижні назад нам подзвонили, сказали, що ми будемо вкладати договір, що по договору будемо ділити майно, і таким чином вони зекономили свій час та свої нерви. Тобто це було все утром, вони вам сообщали? Ні, це просто був ранок, коли я встала і зрозуміла, фух, ми це зробили, вони це вирішили, і вони залишилися, скажімо так, друзями. Ага. Тобто вони вирішили свої питання без участі судової системи. Так, так? Саме так. А я, до речі, саме хочу підвести до нашої основної розмови про альтернативу у вирішенні таких моментів за межами судової системи, щоб обидві сторони погодилися з результатами. Як має назву ця система і чи вона існує, така альтернатива? В принципі, ми знаємо, що за законодавством України ви можете звернутися як за юрисдикційним способом захисту, так і неюрисдикційним. На сьогоднішній момент неюрисдикційний – це і є альтернативний метод вирішення спорів. Безпосередньо туди відносять переговори, де ви не залучаєте третю сторону і самі вирішуєте. Як правило, сторони не можуть домовитися, звертаються до державного суду. Наступним альтернативним способом є третейські суди. В третейських судах ви безпосередньо звертаєтеся до третейських суддів, подаєте їм матеріали спору і суддя на свій власний розсуд вирішує, ну, вашу справу. Знову ж таки, як правило, сторона, одна зі сторін не задоволена даним рішенням, так, і вона звертається до державного суду і безпосередньо оскаржує дане рішення. І третій – це медіація. Медіація – це альтернативний вид. Це альтернативний метод вирішення спорів, безпосередньо, коли залучається третя сторона або посередник, і вона допомагає конфліктуючим сторонам, тобто це може бути дві сторони або більше, знайти спосіб, як вирішити конфлікт без звернення до судової системи влади. Але в такому разі, чим вона відрізняється від третейського суду? Відрізняється від третейського суду, перш за все, тим, що до третейського суду і до сторони, так, яка звертається, між ними є угода. В медіації до початку процесу медіації ніякої угоди немає. Також ви на власний розсуд будете вирішувати, або ви виконуєте це рішення, так, договору медіації, які по факту потім виконуються, або ні. А от рішення, ну, третейського суду ви змушені будете оскаржувати в державному суді вже. Ян, можна ли говорити о том, що медіація, вона дешевле, нежели от привычная система оплаты там судебного збору там і так далі, і так далі. Тобто це більш, ну, більш дешевий спосіб рішення спорних моментів.
Так, медіація є дешевшою, ніж судові витрати, оскільки ми знаємо, що на сьогоднішній день за звернення з позовом немайнового характеру ви змушені сплатити 640 гривень. Так, також, якщо ви не хочете їздити до суду, хочете, щоб ваші інтереси представляв адвокат чи юрист, ви змушені будете підписати довіреність у нотаріуса. Так? Це коштує на сьогоднішній день мінімум 350 гривень. І також безпосередньо юрист чи адвокат вже буде їздити до суду, буде ознайомлюватися з матеріалами справи. Також він буде готувати ці самі процесуальні документи, і кожен раз сторона буде змушена сплачувати кошти. Юрист і адвокат на сьогоднішній день, в залежності від їх компетенції, можуть коштувати ну, в різних сумах, скажімо так. От, через то медіація – це дешевше, бо ви тут сплачуєте тільки медіатору за те, що він допоміг вам, і ви сплачуєте безпосередньо за матеріально-технічне забезпечення і за організаційне забезпечення. Конфіденціальність даних, наскільки в процесі медіації зберігається, да, ну от що, якщо ми говоримо о сохранності цих даних, в отличі від звичного способу розбирательства в третейських судах или вище означено? Конфіденційна інформація, вона в медіації є, це щось на кшталт медичної, так, таємниці або адвокатської. Тобто безпосередньо навіть в самому законопроекті закріплено, що сторони медіації, а так безпосередньо медіатор або медіатори, не мають права без письмової згоди осіб розголошувати інформацію, яку вони дізналися в процесі медіації. Також одразу хочу запевнити в тому, що є чіткі прописані норми щодо, що саме ця інформація під собою має на увазі. Це безпосередньо сторони, які звернулися, так? Це предмет спору. Також це якихось думки, вислови, пропозиції. Це все є конфіденційною інформацією, і тому без письмової згоди ви не маєте права її розголошувати. А скажіть тоді, як дотримується принцип змагальності та рівності сторін? Принципу змагальності та рівності сторін. Дивіться, принципу змагальності в процесі медіації немає, оскільки принцип змагальності застосовується тільки безпосередньо в судовому процесі. Щодо рівності сторін, тут мається на увазі, що особа сама за своїм бажанням повинна звертатися до процесу медіації. Ніхто не може бути змушений до проведення. Це і є рівність сторін. А что такое, ну, вообще в целом тогда медиация, и вот как новое понятие, да, для наших телезрителей, которые, в общем, так или иначе сопряжены с юридическими вопросами, даже в своем малом и среднем бизнесе, и насколько она вообще законна? Медіація, як ми вже сьогодні зазначали, це один з видів альтернативного вирішення спорів, де безпосередньо залучається третя сторона, це медіатор, посередник, хто їх називає, так, яка допомагає сторонам вирішити конфлікт. На сьогоднішній день закону України, на жаль, ще немає. Є законопроект номер 3665. В листопаді 16-го року Верховна Рада, ну, пройшло перше читання цього законопроекту. Ну і будемо сподіватися, що найближчим часом все ж таки в 2017 році Верховна Рада прийме цей закон, і він вже буде діючим. Тобто, по суті, це такий великий юридичний експеримент в даному случае. Так, на даний момент. Але він ще не узаконен. Ще ні. Okay. Добре, а хто ж тоді має платити медіатору гонорар? Медіатору повинен платити гонорар, а точніше виплату, так, за проведення процедури медіації. Безпосередньо ці сторони, які звернулися. В законопроекті прописано, що вони платять порівно, але на початкових етапах, коли ще медіація не була проведена, медіатор підписує договір, де безпосередньо вказується, в яких частинах хто сплачує медіатору гонорар. Так? Оскільки може бути дві сторони звернутися, а може 10, і звичайно, що треба поділити в рівних частках. Диан, можна ли, якщо ми говоримо о том, що це на самом деле такой пока ще большой глобальний юридичний проект, который лишь первое чтение пройшов в Верховной Раде, можна ли говорить, що після процесу медіації договор в судебному порядку можна аннулювати, или же нет? Дякую за ваше запитання, дуже цікаве запитання. Справа в тому, що законопроект не вимагає анулювати даний договір. Це ж добровільно ви йдете і проводите процедуру медіації. Тобто в кінці, на останньому етапі, знову ж таки, сторони між собою вже, ну, підписують договір, де зазначено зобов'язання, які повинні виконати сторони, так? Також спосіб, також час, який дається для
даного виконання зобов'язання. От, і якщо в якийсь момент одна зі сторін зрозуміла, що я не хочу виповнювати так ці умови договору, також там не хочу знову звертатися до медіації, я не буду виконувати. Тобто сам договір, він втрачає свою юридичну силу, і у сторін ніхто не забирав право на звернення до суду. Тобто в майбутньому ці сторони можуть знову ж таки звернутися до державного суду і там уже поновлювати свої порушені права. А наскільки формалізована процедура розгляду? На сьогоднішній день процедура медіації не формалізована. Пояснюю чому. От судовий процес, він все ж таки формалізований, є чіткі норми, прописані в процесуальних законах, що особа звернулася, особа отримала ухвалу про те, що буде проводити судове засідання, де, коли їй треба бути. Так? В медіації все набагато краще для сторін, оскільки сторони самі прийшли до медіатора і кажуть, ми сьогодні хочемо провести медіацію, будь ласочка. І таким чином проводиться медіація або в той самий день, або на наступний день. Також за судовою системою суддя обирається, так? Сторони, а в даному випадку в процедурі медіації сторони мають право самі вибрати одного медіатора, 10 медіаторів, яким хочеться. Тому чіткої формалізованої системи немає. Дело большое вам спасибо, что сегодня пришли и на самом деле, ну, рассказали нам невероятную новость, которая, в общем-то, происходит, и глобальную перемену в юридической жизни, ну, в законодательстве Украины, в частности, на фоне вот в уже внедрения попытки медиации. На мой взгляд, это на самом деле очень серьезный шаг для Украины прийти к тому, чтобы пересматривать по-другому свои так. спорные моменты. Поэтому большое вам спасибо. Дякую вам. Дякую. Новый вирус-вымогатель может сбить поставки авто в салоны. Ну, в частности, официальные представители корпорации Honda заявили, что на 2 дня остановили работу на заводе. И вымогатели требовали за ключ 300 биткоинов для того, чтобы, в общем-то, этот вирус исчез. И говорят специалисты, опять же, еще из-за инсайдерских источников, было сказано, что это не Wanna Cry, тот самый, уже который надел много шума вирус, какой-то другой формации. Минулого місяця стояли конвеєри Рено та Нісан в Японії, Франції, Румунії, Індії та Британії. Тож тепер нарощують виробництво. А как это сказалось на продажах автомобилей в Украине и в мире в частности, и не только, знает наш автожурналист Владислав Мороз. Влад, доброе утро, тебе слово. Доброго ранку, Аню та Олександре. Мої вітання усім глядачам першого ділового. Про останні новини автомобільного світу розповім у наступні кілька хвилин. У Німеччині може пройти масштабна кампанія із відкликання авто. Тамтешній уряд планує позачерговий сервіс для старих дизельних автомобілів заради перевірки вмісту токсичних речовин у вихлопі. Усього збираються доопрацювати понад 12 мільйонів машин. Автівки стануть на чверть чистішими. Осучаснення буде обов'язковим і примусовим. За попередніми підрахунками, масштабна кампанія обійдеться федеральному бюджету приблизно у 1,5-2,5 мільярди євро. Точне рішення щодо її проведення приймуть до 24 вересня – дати парламентських виборів у ФРН. Нагадаю, раніше міська влада Мюнхена заявляла про наміри заборонити експлуатацію дизельних авто, які не відповідають нормам Євро-6. Це зумовлено погіршенням якості повітря у столиці Баварії. Компанія Seat планує до 2020 року вивести на ринок 6 нових моделей. Про це повідомили у керівництві іспанського бренду. До кінця 2018-го почнуться продажі флагманського кросовера, що побудований на модульній платформі MQB A2 концерну Volkswagen. Новинка розділить основні агрегати із Skoda Kodiaq. Очікувати також варто на появу нового хетчбека, що прийде на зміну нинішньому Leon. Саме ця модель покаже новий дизайнерський напрямок марки. За 2 роки в іспанців також з'явиться електрокар із запасом ходу до 5000 кілометрів. Наступного року Seat представить заряджену версію кросовера Ateca. Крім того, спортивний підрозділ марки планує розробити гарячий електрокар. Компанія Maserati може розробити другий серійний кросовер. Поява моделі стане можливою завдяки великому успіху Levante. Минулого року італійці реалізували понад 14 тисяч кросоверів, а нинішнього продажі моделі можуть сягнути 25 тисяч одиниць. На Levante припадає приблизно половина усіх продажів Maserati. У подальшому кількість модифікацій моделі може збільшитися. Зокрема, у кросовера можлива поява топової версії із двигуном V8 та гібридною силовою установкою.
Дорогий суперкар потребує відповідного місця зберігання. І з цим може виникнути проблема, особливо у великих містах. Однак Тім Ершноу знайшов вихід. Британець відкрив у центрі Лондона спеціальний паркінг для суперкарів. Власник великого гаража раніше працював механіком у команді Формули-1 Феррарі, а тому знається у догляді за дорогими авто. Парковка оснащена кондиціонером, що постійно підтримує необхідну температуру. Апаратура також контролює вологість. Плата за стоянку 480 фунтів або 614 доларів на місяць. У вартість входить чохол на авто і щоденний огляд машини. На паркінгу нині безліч екзотичних автівок. Тут зберігають і Bugatti Veyron, і McLaren P1, а ще купа Aston Martin, Ferrari, Porsche і Rolls-Royce. Що ж, на цьому про автомобілі все. Я ж у свою чергу передаю слово ведучим ранкової студії. Знайдено швидкий спосіб перетворення харчових відходів у паливо. Уявіть собі, відтепер метан можна буде перетворювати у біопаливо. А мене, Анечка, ти знаєш, привлекає все-таки технологія переробки топлива із пластикового мусора. Ну вот действительно, потому что его столько сейчас на планете, что это было бы прекрасно. Ну и я был бы как раз уверенным человеком, когда на кассе я сейчас отказываюсь от пластиковых пакетов, которые мне предлагают. А так бы я говорил, да, конечно, потому что я знаю, куда отнести, и, возможно, получить бы литр свой бензина. Но это опять мечты. От мечт к реальности. Что происходит сейчас на украинских стеллах, какие цены мы видим, что происходит на топливном рынке Украины прямо сейчас в нашем обзоре. Вартість пального на українських АЗС не змінилася у вівторок – 25 гривень 67 копійок. Вартість преміального – 95-го на українських АЗС. Найвищу цінову планку тримає «Схід». Там бензин еліт-класу на гривню дорожче, ніж у середньому по Україні. Найменша ціна преміального пального – у Чернігівській та Дніпропетровській областях, традиційно у Криму. На мережевих АЗС найдорожче 95-й плюс продають на «Шелл» – 28 гривень 46 копійок. Найменша вартість – на «Укрпетроль». 23,65. Вартість дизелю не змінилася від учора. Літр на АЗС коштує 22 гривні 32 копійки. Найбільша ціна у Луганській та Донецькій областях. Там вартість солярки сягнула за 23 гривні. Найдешевше важке пальне у Сумській та Житомирській областях, а також на півострові Крим. У мережах автозаправних станцій на дорожче солярка коштує на Воксо, Кар та Око за ціною 23 гривні 99 копійок. Найменша цінова планка на Укрпетроль за ціною 20,70. Здешевшення газу у вівторок призупинилося на позначці 10,90. Найвища ціна на сході та півдні – більше 11 гривень. Найменшу пропонують АЗС Житомирського регіону. Там газ коштує 11 гривень 40 копійок за літр. З-поміж заправних станцій найбільше просять на Сокар – 11,37. Найменше на УК. Дивіться далі у діловому ранку. Ось і дочекалися. Найт Франко оприлюднив річний індекс цін на 1 квадратний метр. У 11 країнах світу він зріс на понад 10%. Хто ж став сумнівним лідером? Дивимося у нашому рейтингу. А як розробити стратегію, аби мати високі прибутки на складних ринках? Відповідь знає Олександр Пронішин. Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу. Та просто цікаві події, що ми рекомендуємо відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Мої вчителі завжди мені казали, ми не звільняємо людей за помилки або втрати, які були зроблені чесно. Але якщо хтось приховує проблему, а не бореться з нею, він повинен нести покарання негайно. Ллойд Бланкфейн, голова ради директорів Goldman Sachs. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія Lost Colnet. Наразі до вашої уваги астрологічний прогноз для другої зодіакальної четвірки – це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Леви, перекладіть поточні справи на колег, змініть звичний розклад і зрадьте трохи творчості. Діви, сьогодні вам більше підійде робота в колективі, ніж самостійна діяльність. Врахуйте це. Терези, ваші ділові якості допоможуть подолати труднощі та здобути перемогу. Заслужений успіх буде мати і фінансову подяку від керівництва.
Скорпіони, ваші справи йдуть вгору, але ще чимало варто зробити, аби почати отримувати той дохід, про який ви мрієте. Куда-нибудь только не встраивают производители свои уже GPS-маячки, GPS-навигаторы, уже сейчас предлагается встроенные в перчатки. Ну, ты, вы пошли там по грибы, по ягоды, или, возможно, собирали дикую малину, там перчатка осталась, и теперь ты уже легко ее сможешь по GPS-сигналу найти. Вау, у меня еще есть супер гаджет новина стосовно вбудованих пристроїв. Цього разу це металошукач, але вбудований він у сандалі. Це, мабуть, для таких, я би сказала, знаєш, людей, які шукають скарби. Наприклад, ти будеш відправлятися у пустелю десь за скарбами фараона. Шагать, а потім запищало. Так, крокуєш по піску, над багато шарів цього піску. І якщо металошукач знаходить якийсь скарб або просто якусь звичайну бляшанку, то він подає дійсно звуковий сигнал власнику таких сандалів. Абсолютно вже реальність. Вот такі сандалі, такі вот перчатки. А що ще примічательного в мірі гаджета? Давайте посмотрим в нашому обзорі. І з кожним роком обсяги ринку смартфонів збільшуються. Удвічі швидше росте кількість чохлів для них. Крім аксесуарів із різними дизайнами, можна знайти і ті, які здатні підзарядити телефон, і навіть ті, які вміють літати. Sellfly – це новинка від розробників зі Сполучених Штатів Америки. Цей чохол перетворює смартфон на дрон. Більше того, він універсальний. Підходить для більш ніж 10 моделей мобільних пристроїв різних виробників. Цей аксесуар важить усього 70 грамів і має 8 міліметрів у товщину. Так, телефон у чохлі легко поміститься у кишеню. Повного заряду батареї Sellfly вистачить на 5 хвилин літання. Керувати девайсом можна дистанційно, використовуючи додаток від розробників і Wi-Fi-з'єднання. Найміцніший кабель для підзарядки пристроїв презентували в Австралії. Волта майже неможливо порвати. Він також не буде пошкодженим від раптового від'єднання девайсів. На одному кінці дроту розміщений USB-конектор, а на іншому – невеликий магніт. Так, цей кабель є універсальним. У комплекті із ним кілька конекторів для найбільш розповсюджених моделей телефонів. Вони вставляються у роз'єм для зарядки і дуже швидко з'єднуються з дротом. Датчики для розумного будинку нині користуються великою популярністю, адже зручно керувати усіма домашніми приладами з телефоном. Американські винахідники вигадали InEarth React. Цей пристрій здатний захистити оселю від пожежі. Сам девайс складається з кількох гаджетів, які кріпляться на ручки для кухонної плити. Вони з'єднуються із датчиком диму, який потрібно розмістити на стелі. В усі елементи вбудовано Wi-Fi модулі. Так, ви можете керувати ними через смартфон. У програмі можна виставляти час роботи кожної з конфорок. Якщо забудете зробити це, пристрій автоматично вимкне їх, якщо відчує запах диму. Італія припинить випускати монети 1 та 2 євроцентів. Всі ціни будуть округлені до 5 євроцентів. А наш НБУ продовжує все-таки чеканити і юбілейні, і подарочні монети. Хоча, ти знаєш, мене цікавить другонечко. Все-таки вже стали поговорювати, що руководители НБУ, мабуть, признають криптовалюти офіційними для платежей. Але це лише поки тільки розговори. Как, возможно, это даже инсайдерское заявление от НБУ повлияло на стоимость валют и повлияло ли, прямо сейчас мы узнаем из нашего валютного обзора. Нацбанк знизив офіційний курс гривні. У святковий день національна валюта несуттєво поступається долару та євро. Рубль втрачає позиції навіть на фоні здорожчання нафти. Всім доброго та ділового ранку! За підсумками першого кварталу 2017 року Україна утримує перше місце за темпами здешевлення вартості квадратних метрів. І це нам говорить Найт Франк. Ти знаєш, говоря в
целом по миру индексы цен все-таки показывают рост 6,5% по всему миру. Где подорожали квадратные метры? Вот непосредственно в нашем рейтинге прямо сейчас вы и узнаете. Ось і дочекалися. Найт Франко оприлюднив річний індекс цін за один квадратний метр. У 11 країнах світу він зріс на понад 10%. Хто ж став лідером? Дивимось у нашому рейтингу. Відкриває гарячу п'ятірку Туреччина. Нерухомість тут подорожчала на 13,3%. Але у грошовому вимірі нерухомість там недорога. Квартиру можна придбати за 45 тисяч євро. Новобудови повністю нафаршировані, сантехніка, вбудовані корпусні меблі, кондиціонери, домофони, електричні водонагрівачі. Іноземці отримують дозвіл на проживання, незалежно від вартості придбаної нерухомості. Зараз уряд розмірковує і про спрощення отримання ними громадян. Четверту сходинку посідає Канада. Нерухомість тут подорожчала на 13,5%. Ситуація на ринку нерухомості істотно погіршується. З 2004 до 2016 недоступність житла щодо доходу громадян зросла більш ніж удвічі. Простіше кажучи, в державі немає жодного міста з доступним житлом. Найдорожче житло у Ванкувері, через що спостерігається міграція населення в передмістя. У рейтингу банку UBS Ванкувер посідає перше місце, як місто з найвищим ризиком обвалу цін на нерухомість. Третьою стала Нова Зеландія. Нерухомість тут подорожчала на 13,8%. Окленд є єдиним великим ринком нерухомості в Новій Зеландії. Впродовж 13 років він посідає четверте місто у світі за недоступністю житла. При цьому Нова Зеландія, як і Сингапур, на державному рівні працює над підвищенням доступності житла для середнього класу. У 2008 році уряд пообіцяв вирішити проблему недоступності житла і запустив програми розвитку спеціальних житлових зон. За прогнозами Оклендської мерії, до 2030 року розрив між цінами на нерухомість і середнім доходом громадян повинен скоротитися на 50%. Гонконг займає друге місце за зростанням вартості нерухомості. Причому вже шостий рік поспіль. За рік квадратний метр здорожчав на 14,4%. Родини живуть в квартирах площею 20 квадратних метрів. Саме це є причиною жахливого коучсерфінгу. Інвестиційний банк UBS хоч і прогнозував, що до 2017 року ціни на житло впадуть на 30%, але обвалу не сталося. І за 1 мільйон доларів можна придбати лише 20 квадратних метрів житла. І нарешті перша сходинка. Лідером рейтингу Найт Франк стала Ісландія, де нерухомість подорожчала на 17,8%. Своєрідність і закритість цієї країни роблять її не дуже цікавою для глобальних гравців ринку нерухомості. Зараз скромна квартира 50-70 квадратних метрів в невеликому містечку коштуватиме до 100 тисяч євро. У Рейк'явіку 150 тисяч євро і вище. Для українців, як і для більшості європейців, Ісландія занадто екзотична. Тим більше, володіння нерухомістю не дає новоспеченому власнику дозвіл на проживання. Подивилася рейтинг і розуміє, що розробка стратегії прибуткового зростання на складних ринках має низку складних моментів. Ты знаешь, да, интересная мысль, и стоит задать это вопрос уже в форме вопроса специалисту и не только. Я подготовил еще несколько. Александр Пронишин прямо сейчас у нас в гостях ответит на весьма сложные для человека далекого от этой сферы вопросы. Олександр Пронішин, бізнес-консультант. Закінчив фізико-технічний факультет Дніпропетровського державного університету. Сертифікований фахівець за програмою навчання менеджерів вищої ланки TASIC Managers Trainings Program. Навчався в IFOA Reggio Emilio Італія і стажування в консалтинговій компанії Carl Bro Копенгаген Данія. Дипломований спеціаліст з управління проектами розвитку бізнесу за методом Logic Framework Approach. Диплом отримав в GFA Group Гамбург, Німеччина. Сертифікований агентством розвитку підприємництва фонду TASIC за напрямком бізнес-консультування. Є власником консалтингової компанії «Агентство бізнес-рішень». Реалізував понад 700 проєктів. Викладач модуля управління продажами для програм SIG MBA Велика Британія в Україні. Переможець бізнес-конкурсу «Кращий автор 2009 року», «Кращий автор 2010 року» Міжнародного співтовариства менеджерів «Executive.ru». Александр, доброе утро. Доброе утро. Как вы добирались?
Ничего. Хорошо, тогда непосредственно о вашей деятельности. Что такое стратегия компании? Это некий набор взаимосвязанных, сфокусированных инициатив, правил и действий, которые призваны перевести компанию из ее сегодняшнего состояния в желаемое будущее. Что такое технология сбалансированных показателей? Это одна на сегодняшний день одна из самых популярных технологий разработки стратегии, которая появилась по причине того, что предыдущие подходы были в нынешнем мире не совсем эффективными и удачными. Традиционно стратегии разрабатывались, отталкиваясь от финансовых показателей, от финансовых целей компании. Но мы с вами понимаем, что финансовые результаты — это некий итог деятельности компании. Ну, как вот я люблю говорить, что прибыль — это аплодисменты рынка. Хорошо. А что нужно для того, чтобы режиссер сорвал аплодисменты? Ему нужно, выбрать правильный репертуар, учитывая аудиторию. Да? Это рынок. Ему нужно поставить игру актеров. Ну, там, верю, не верю, получается, не получается. Это процессы. И, конечно же, укомплектовать труппу, обеспечить залом, декорациями. Это ресурсы. И вот если это все правильно складывается, зал аплодирует. Вот и таким образом получилась вот эта методика. Ее предложили в свое время Каплан Нортон некоторое время назад. Они сказали, что, ребята, финансовые цели очень важны. Но они важны с позиции итога деятельности компании. А для того, чтобы они получились, компания должна что-то дать рынку. То есть некие инициативы реализовать на рынке для своих клиентов. А чтобы реализовать эти инициативы для клиентов, она должна правильно выстроить свои внутренние процессы. А чтобы получились эти процессы, у компании должны быть правильные ресурсы, правильная инфраструктура и определенные инструменты развития. И вот получается, что стратегия по этой методике разрабатывается в четырех плоскостях, в четырех проекциях. Финансовой, рыночной, процессной и ресурсной. Угу. Вот если кратко так. Успех может быть у компании без стратегии. Но часто это просто по воле случая, и уж точно это неповторяемо. Неповторяемо. То есть если компания стремится к устойчивым положительным результатам, она должна планировать движение к ним. Однозначно никто не может предсказать будущее. И при этом стремиться планировать свои действия, стремиться влиять на будущее, каждая успешная компания должна. Ну, как и происходит на самом деле в цивилизованном мире. Как украинские компании, вот из ваших наблюдений, вообще разрабатывают стратегии? Ну вот как раз с этим-то у нас в нашем бизнесе беда. Беда. За там свою большую практику я сталкивался с четырьмя типами стратегий в наших компаниях. Первая стратегия, я ее так назвал для себя, стратегия-невидимка. Когда спрашиваешь собственников, топ-менеджеров, ребята, а какая стратегия? Есть стратегия, в общем-то, мы там, вам куда идете? Знать. Ну не то, что мы, просто она у нас в головах. То есть она у нас в головах, мы знаем, мы двигаемся, у нас есть... Чуть ниже опускаешься по иерархии, ну там вообще удивленно смотрят и кивают наверх. Говорят, ну это их дело, нам работу работать, а там вот эти всякие стратегии, планы, это для них. То есть она как бы есть, но ее как бы нет. Ну ни в формальном виде, ни в документе, ничего. А следующий тип стратегии — это стратегия озарения. Ну вот там собственник или топ-менеджер, или их там несколько, вот как-то собираются, озарение — набросали на листке бумаги или там на салфетке даже. Вот куда-то идем, какие-то цели, планы. Все, загорелись, вышли, сообщили команде о том, что вот двигаемся, есть у нас цели, ориентиры. И все. И все. И потом потихоньку это все сходит на нет. Все возвращаются к своей работе, но, как правило, они от нее не отвлекаются. Ну, скажем так, никто не хочет упираться для достижения чьих-то целей и чьих-то мечтаний. И все в итоге возвращается на круги своя. Третий тип — стратегия презентации. Для них приглашают крупных консультантов, какие-то маститые консалтинговые компании, которые очень долго анализируют, исследуют, готовят толстенные вот такие презентации, страниц на 150, на 200, презентуют их очень помпезно. Ну, в общем, как бы охарактеризовать можно это следующим образом. Долго, дорого, бесполезно.
Потому что в итоге компания не становится соавтором этих стратегий. И они благополучно где-то пылятся там у офис-менеджера или в архивах где-то. А все остальное продолжается по-своему. И самый редко встречающийся тип, к сожалению, на сегодняшний день, это такая стратегия локомотив, которая правильно разрабатывается, в разработке которой участвуют все заинтересованные лица в компании. Она пропитывает всю компанию и вот как раз толкает, двигает компанию из ее текущего состояния вот в то светлое, красивое, яркое, привлекательное будущее. Такая стратегия, ну, просто чудеснейшим образом, я реально видел это на практике, в своих проектах, она преобразует компании. Они становятся совершенно другими. И получают в итоге, как ни удивительно, просто фантастические результаты. Вот так. То есть вот таких четыре типа. Ну, очень хочется, чтобы четвертых было побольше. Вы вот комментарием, что вы встречали таких, вы несколько меня успокоили. Встречали. Потому что это дает надежду, что все-таки есть. Есть. И они своим успехом рано или поздно толкнут все три перечисленных категории, возможно, к своему примеру. И чем больше будет конкуренции на наших рынках, тем больше компаний будут вынуждены именно все-таки использовать проверенные качественные инструменты развития бизнеса, вот в том числе и инструменты разработки и внедрения стратегий. Да, это Бог. С вашей точки зрения, вот выгоды можно ли получать от правильно выработанной стратегии, или, быть может, выгоды возможны даже и от трех перечисленных из четырех, в том числе и там презентации, приведения стратегии тоже? Или же все-таки здесь нельзя вообще сопряжать эти понятия стратегии компании и выгоды, так как вы сказали в начале, о том, что это все-таки измеряется в четырех плоскостях? Вы знаете, я даже, наверное, бы акцент вначале сделал на проблемах, которые возникают у компании при отсутствии стратегии. Угу. То есть при отсутствии стратегии у компании возникает ситуация, когда менеджмент управляет не тем, чем на самом деле можно управлять. Смотрите, поясню очень кратко. У временного отрезка есть три основных части. Это прошлое, это настоящее и это будущее. Живем мы сейчас в настоящем. И вот менеджмент компании концентрируется на этом настоящем. Борется непрерывно. Пожары, проблемы. Супер сумасшедшая напряженная борьба. Но что на самом деле является причиной вот этих проблем? Причиной этих проблем является либо непринятые вообще в прошлом решения, либо принятые, но некачественно, без должной обработки, подготовки и так далее. И вот эта вся текучка, вот этот весь хаос, суета и ситуация справляться непрерывно с проблемами не дает менеджменту, ну топ-менеджменту компании, собственникам, руководителям, посмотреть в будущее. Управлять мы можем только будущим. И вот это приводит к тому, что 24-часовой рабочий день, невозможно покинуть компанию даже на день, на два, отсутствие отпусков, при этом регулярные нервные срывы руководства, в итоге потеря самих себя. Ну, то есть собственники... Ну, то, что принято называть авралом, да? Ну, вечным вот авралом. Непрерывным. Да. И в итоге собственники и руководители становятся заложниками своих бизнесов. Они просто, и у меня это часто встречается, освободите меня от моего бизнеса. Я просто уже не могу. Ну, есть же еще семья, есть хобби, есть интересы. Есть же все это. Они все тянут на себе, вот это непрерывное авральное состояние. И каждый раз, как я говорю, самое опасное состояние компании – удивляться результатам. Удивляться результатам. Вот получили, а что получили? Ну, получили. Хорошо получили. Почему получили? Не знаю. Плохо получили? Тоже не знаю. А это вот проблемы. А что получается с выгодами, да, если мы правильно разработали стратегию? Мы убираем вот этот вот хаос организационный. Мы получаем управляемую систему, где ответственность, зоны ответственности и функции правильно распределены. Вообще в бизнесе есть там три уровня, скажем так, действия или принятия решений. Стратегический уровень – это собственники и топ-менеджеры компании. Тактический уровень – это вот middle management, среднего уровня звена management. И операционные действия. Это вот линейные исполнители, которые занимаются ежедневной работой. Это должно быть правильно распространено по компании. Почему самые квалифицированные – это топы? Потому что они принимать должны решения, ну как бы должны, в плоскости стратегии. Если смотреть относительную стоимость ошибок, на уровне операции – это единица, на уровне тактики – десятка, а на уровне стратегии – это сто.
Это стоимость ошибки, которая здесь совершается. То есть получается, что мы получаем? Правильное распределение зон ответственности, управляемую компанию, сбалансированную компанию. Потому что стратегия позволяет увязать воедино все элементы компании. Производство понимает, что оно делает, продажи понимают, логистика, финансы, HR понимают, что они делают. И ресурсы правильно распределены. Вовлечена команда, и она мотивирована на достижение цели. Ну а как результат, это понятно. Максимально высокий финансовый результат. Ну, потому что бизнес призван делать деньги. Вот сбалансированная, управляемая, рациональным распределением зон ответственности и ресурсов с мотивированным персоналом компании, которая дает максимальный результат. Ну и под занавес очень и очень интересный комментарий, ну вообще в данном случае размышления на этот счет о том, кто и сколько, условно говоря, даже условных очков вы ставите на кону. Очень здорово, кстати, в вашей линейке. Единица, 10 и 100. Uh-huh. И под занавес, Александр, могли бы дать вот просто очень-очень-очень какие-то дельные лайфхак, да, формата, как принято сейчас говорить, советы руководителям для того, чтобы они приступили хотя бы над размышлением над тем, а есть ли стратегия у их компании? Конечно. Во-первых, система стратегического менеджмента, система управления будущим должна быть у компании. Это вот однозначно. Компании обязаны, топ-менеджеры обязаны управлять будущим своих компаний. Это не так сложно, как кажется. Не так сложно, как кажется. И при этом нельзя, конечно, это чрезмерно упрощать. Потому что я тоже сталкивался с ситуацией, когда компания считает, что если она раз в год на 2-3 дня соберет своих топовых где-то там за городом, они покреативят, по какие-то там набрасывают идеи, то у него уже есть стратегический менеджмент и стратегия. То есть ничего подобного. Это вот модель озарения. То есть, другими покреативили. Словами, с кондачка это не делается. Ну, я пытаюсь вас резюмировать. 100%. Да. Не делается это с кондачка, и это не получается вот так по щелчку пальцев. Это системная работа, которая призвана трансформировать всю компанию. То есть получается, что стратегический менеджмент в компаниях должен быть. Он проще, чем иногда кажется, но нельзя его чрезмерно упрощать. И при этом есть, ну это я не претендую на абсолютную истину, есть проверенные практикой, моей практикой, обязательные действия, которые должна совершать компания, разрабатывая стратегию. Первое. У компании должна появиться некая генеральная цель. Амбициозная, интересная, привлекательная для всей команды цель. Okay. Раз. Дальше. Второй этап. Компания должна правильно себя самоидентифицировать. Кто мы? В каком мы бизнесе? На каком мы сейчас этапе своего развития? Что является ядром нашего бизнеса? Наши самые лучшие привлекательные клиенты. Наши самые суперовые конкурентные товары. Наши самые уникальные компетенции. Что мы умеем делать лучше других. Наши самые мощные каналы сбыта. Да, то есть где вот мы лидеры. Ну и какие-то еще прочие такие вот стратегические активы, патенты, какие-то изобретения, все-все-все. То есть вот это ядро. Дальше. Третий шаг. Определиться, а где мы находимся. Внешняя среда. Конкуренты, которые нас окружают, и как мы с ними соотносимся. Наши клиенты, их интересы, потребности, приоритеты. Экономика, государство. Да? То есть вот раз. Внутренняя среда, внешняя среда. Когда мы теперь это понимаем, мы уже можем определиться с набором стратегических инициатив. Четвертый этап. Компания рисует такую дорожную карту, укрупненно, крупными мазками. Вот раз, проекция финансы, рынок, процессы и ресурсы развития. Набросали вот эти вот вектора развития, стратегические инициативы. Теперь пятый шаг. Отцифровали их. То есть превратили это в объективно измеримые показатели. Угу. Шестой шаг. Вот эти вот крупные мазки детализировали. Превратили вот эти стратегические инициативы в потоке работ. План, ответственные, сроки, результаты, требуемые ресурсы. Ну, чтобы этим можно было управлять и реализовывать. И седьмое обязательно. Установили обратную связь. То есть вот как мы говорим, быстро меняется ситуация, нужно вносить корректировки. Ну, проложил навигатор маршрут по городу, едешь, а там пробка. Ну, ты, значит, меняешь тогда маршрут, но ты все равно следуешь к цели. Вот у стратегии точно так же. Меняются обстоятельства, получили обратную связь. Работает, не работает. Получается, не получается. И внесли корректировки. Все. Это
залог успеха компании вот такой абсолютно универсальный. Ну, вот здесь понимаете. Я, Александр, вас перебью и позволю поставить себе точку, потому что вот это под занавес прекрасное. Вот эти 7 правил, я думаю, что даже стоит пересматривать. Большое вам спасибо, что сегодня к нам заглянули и дали почву для размышлений не только мне, но и, в первую очередь, нашим телезрителям. Спасибо и вам. Саш, ти знав, що у Буенос-Айресі знаходиться найдовша в світі вулиця? Ні. Так от я тобі хочу повідомити, що проспект 9 липня, нумерація будинків доходить до 20 тисяч. Клас. Я тебе розкажу о другому місті, прекрасному романтичному місті Парижі. Там є музей парфюмерії, представляєш? Це там не де експонати можна розглядати, а де їх потрібно вдихати, чувствувати і слышати ці аромати. В частности, уникальный. Там даже есть самый первый аромат, который называется кифи, и сделан по рецепту древних египтян, еще который делали в 1500 году до нашей эры. Можешь себе представить? Ее можно відчути, так? Абсолютно. Класс. Невероятно. Отправитесь ли вы в Буэнос-Айрес, Париж, Сингапур, Мадрид, Лондон, не имеет значения, в деловую столицу мира. Прогноз погоды. Вот что вам будет полезно. И не только знать, где вы будете обедать, где встречаться с вами бизнес-партнеры, но и прогноз погоды. Итак, прямо сейчас прогноз погоды в деловых столицах мира. Вітаю! В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 29 червня. А поки перейдемо до новин. До 2019 року всі таксисти найбільших міст Туреччини їздимуть на електромобілях. Наприкінці наступного року Стамбул та Анкара переведуть свої таксомоторні парки на машини з електродвигунами. Місцева влада пояснює такий крок прагненням зменшити обсяги шкідливих викидів у повітря. А тепер про погоду. Дощовий день прогнозують у ділових столицях Європи. У Мілані навіть чекають грози. Найнижчу температуру зафіксують у Лондоні та Амстердамі – лише 19 градусів із позначкою «плюс». У Брюсселі буде на градус тепліше. Максимум показуватимуть термометр у Мілані – плюс 25. Сухо буде у Нью-Йорку. Погода у цьому місті змінюватиметься протягом дня. Стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 27. Навіть у Мехіку буде прохолодніше. Там обіцяють лише 20 градусів тепла. У Вашингтоні зафіксують найнижчий показник плюс 15. Другий день поспіль термометри у Делі показуватимуть 33 градуси вище нуля. Таку ж температуру прогнозують і у Пекіні. Столиця Японії здобує гостей безхмарним небом. Повітря у цьому місті прогріється до 25 градусів із позначкою «плюс». У головному місті Південної Кореї прогнозують мінливу хмарність. У всіх ділових столицях Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту, Саудівської Аравії буде ясно переважну частину дня. Найвищу температуру прогнозують у Дубаї та Ер-Рияді. Там повітря прогріється аж до 46 градусів вище нуля. На 10 градусів нижчий показник зафіксують в Абу-Дабі та Каїрі. 29 червня погода у ділових столицях буде різною. Літній одяг можна брати тим, хто збирається у Каїр, Ер-Рияд чи ділові столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. Дуже тепло буде також у Делі та Пекіні. В інших ділових центрах світу обіцяють прохолодний день. З вами була Катерина Полехіна. До зустрічі! Но я думаю, держатели акций Sony могут вполне радоваться, потому что именно они сейчас на подъеме. 38,5 долларов за акцию. Подъему способствовали новые игры, которые корпорация выпускала для PS4. И представлены эти игры на одной из, скажем так, признанных выставок, в частности, Electronic Entertainment Expo. Тоже добавило, в общем-то, огня и долларовой стоимости за штуку. Очікується, що операційний прибуток Sony досягне 4,5 мільярдів доларів, а ігровий, увага, 1,5 мільярди за рахунок відомої гри PlayStation Plus, де відтепер користувачі ще можуть купувати
контент безпосередньо. Не только о акциях и стоимости акций компании Sony, на другие примечательные, в общем-то, акции. Что происходит в целом на фондовом рынке, прямо сейчас мы узнаем из нашего обзора. Фондові ринки Азії завершили день без єдиної тенденції. Індекс Нікей біля дворічних максимумів на фоні послаблення єни. Зросли й акції експортерів та банків. Натомість майданчики Гонконгу торгувалися на негативній території. Фондові ринки Європи знизились на фоні падіння акцій автовиробників. Ситуацію не врятувало укріплення акцій іспанських банків напередодні. Фондові ринки України завершили торги на негативній території. Індекс української біржі впав більше як на 2%, ПФТС – на 0,7%. Усі блакитні фішки завершили день в мінусі. Найгірші справи в «Укрнафті» і «Моторсіч». Фондові ринки Росії зросли. Індекс МВБ додав майже відсоток, РТС – більше процента. Незважаючи на здорожчання нафти, рубль все одно втрачає позиції. І це вигідно для компаній-експортерів. Фондові ринки США торгуються без єдиної тенденції. Майданчики уже реагують на майбутній виступ голови ФРС. Інвестори сподіваються, що вона повторить оптимістичні прогнози зростання світової економіки. Саша, культовий мультфільм «Тачки 3» в американському прокаті вже на старті зібрали 53,6 мільйонів доларів, а у світі – 74. Анімація, на хвилиночку, обігнала лідерів прокату «Дива-жінка» та «Мумія». Анечка, то я тебе скажу так, меньше восторга в отношении этой анимационной картины. Потому как стартовали они плохо, третьи «Тачки». Дело в том, что предыдущие картины в этой франшизе показывали лучшие результаты. В частности, 60 и 66 миллионов долларов, соответственно. Так что тобой озвученные цифры, ну, скажем так, далеки от уже ну, прокачанного перед зрителем анімаційного франшиз-проекту. Давай залишимо цифри, а краще перейдемо до перегляду бокс-офісу з Катериною Катанковою. Дякую вам, Аню та Олександре. Доброго ранку глядачам першого ділового. Те, що літо – один з найспекотніших періодів на кінопрокаті ринку, давно вже є незаперечною істиною. І Україна в цьому сенсі не виняток. 25-й уікенд здивував блокбастерами, які практично не залишають місця для інших, не настільки масштабних проєктів. На ці фільми доводиться 972 екрани з 1344 задіяний в цей уікенд. Що ж це за фільми? Про це дізнаєтесь у нашому бокс-офісі. Отже, перше місце українського бокс-офісу, як і очікувалося впевнено, захопив дебютант тижня – п'ята частина франшизи «Трансформери». На 376 екранах ця стрічка Майкла Бея зібрала майже 20 мільйонів гривень, а подивилися її 235 тисяч українських глядачів. Звичайно, зі стартом останніх «Піратів Карибського моря» не порівняти, але все ж варто визнати, що результат значний. Це вона через викрадення, чи ніколи трансформерів не бачила? І те, і інше. Дещо несподівано різко впали темпи зборів анімації «Тачки 3». Вже на другому тижні показники скоротилися на 68%, ніж на старті. Загальні валові збори третіх «Тачок» перевищили 25 мільйонів гривень. Сюжет вражає. Блискавці Маккуїну, кращому гонщику в світі, вже важче складати конкуренцію новим неймовірно швидким машинам. Одна із спроб здобути перемогу призводить до того, що він потрапляє в страшну аварію. Щоб перевірити, чи зможе він після капітального ремонту боротися за перемогу, блискавка вирушає на легендарний кубок поршня. Знаєш, щоб я утнув? Що? А мабуть той, ще не придумав. Досить впевнено почувається в прокаті в Україні доросла комедія «Розваги дорослих дівчат». Вона зібрала на 55% менше, ніж тижнем раніше, і довела доходи до 11 мільйонів гривень. При цьому ця стрічка зуміла випередити і за зборами, і за кількістю глядачів «Мумію». Пригоди п'ятьох кращих подруг, які вирішили відірватися в неймовірно крутому Майамі, ще чекають на вас. Найняти стриптизера. Ніхто не бачив, як я впала. Так, всі бачили. Так, всі бачили. Еліс, ти впала.
Наступна стрічка «Мумія» з Томом Крузом. Цей фільм, який повинен стати початком темної всесвіту від студії Universal, зібрав на 76% менше коштів, ніж тиждень раніше. 2 мільйони 500 тисяч гривень. Та скотився з другого місця в українському бокс-офісі на четверте. Загальні збори стрічки досягли 42,5 мільйонів гривень. Це лише підтверджує той факт, що «Мумія», провалившись в прокаті Північної Америки, заробляє в інших країнах. Легендою, вона має безмежні можливості. І використовує тебе, щоб їх повернути. О, Господи. На п'ятому місці бокс-офісу другий дебютант тижня – «Безсоромна подорож». На скромних за теперішніми часами 131-му екрані комедія зібрала 1 мільйон 200 тисяч гривень. Сюжет вражає. У 30-річної Емілі радість. Вона разом з бойфрендом летить до Еквадору. Несподівано хлопець її кинув. І Емілі почала терміново шукати собі нову компаньйона для подорожі, якими стала її мама Лінда. Відпочити разом вперше за довгий час не вдалося. Жінок вкрали. Хто влаштує викрадачам непереливки, спецназ чи ці дві американки, варто подивитися. Адже у ролі бойової матусі королева американської комедії Голді Ху. За те, щоб мандрівка наша пройшла без ускладнень. Я не поїду в Латинську Америку. Не зрозуміла. А ще я тебе кидаю. Коли? Ну, зараз. Ось воно, ми в процесі. Я ж твою клієнточку. Наступного тижня на глядачів чекає екшен «Людина-павук. Повернення додому». Після завершення протистояння месників 15-річний Пітер Паркер, отримавши від Тоні Старка костюм «Людини-павука», повертається додому до тітоньки Мей, щоб продовжити навчання в школі. Його новий ментор, залізна людина, продовжує стежити за Пітером і опікуватися його вихованням. А тим часом у Нью-Йорку з'являється новий лиходій – стерв'ятник. Пітеру випадає шанс довести, що він не просто підліток, а справжній. Герої, навіть без костюма павука. Світ змінився, хлопці. І ми змінимось також. Завжди приємно, коли... На цьому у мене все. Любіть кіно, голосуйте за найкращі стрічки гривнею. Гарного дня і процвітання вашому бізнесу. Грошики кінопродюсерів рахувала Катерина Котенкова. Дивіться далі у «Діловому ранку». Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу. Та просто цікаві події, що ми рекомендуємо відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Шанс випадає дуже рідко, але ти повинен бути готовий до нього завжди. Коли з неба полється золото, у тебе має бути відро, а не наперсток. Уоррен Баффет, голова ради директорів Berkshire Hathaway. Самого доброго, оптимистичного и, несомненно, активного в бизнес-отношениях утра желает вам вся команда Первого делового. Генеральный партнер программы – компания LostCallNet. Сейчас пришло время для пятерки важных и актуальных новостей из всемирной паутины от интернет-партнера Первого делового – компании «Урайнформ». Україна в даний час почала підготовку телефонної конференції країн-учасниць нормандського формату. На її обговорення буде винесено одне питання – примушення Росії до виконання Мінських угод. Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки і Міністерство внутрішньої безпеки країни почали розслідування у зв'язку з поширенням вірусу зрадника Петя А. У відомствах заявили, що серед жертв є громадяни із Сполучених Штатів. Держдеп США покращив оцінку України в боротьбі з торгівлею людьми. Голова установи Рекс Тілерсон оприлюднив щорічний звіт, в якому наша держава потрапила до країн другого рівня. Євро продовжує дорожчати до більшості валют світу. Сьогодні під час торгів європейська валюта досягла найвищої позначки за рік в парі з доларом. Разом з тим, після виступу віце-президента Європейського центрального банку Віктора Констанц, євро дещо забарився підйом. У свою чергу падіння долара посилили виступи керівників Федеральної резервної системи США і перенесення голосування в Сенаті законопроекту республіканців про реформу охорони здоров'я.
У Канаді відбулася угода, яка є подією на ринку нерухомості. Продали хмарочос, який належить президенту США Дональду Трампу. Будівлю придбала фірма, яка називається GSFI – Capital ULC. Угода набуде чинності на початку серпня. Покупець може експлуатувати приміщення під вивіскою «Marriott». Абсолютно уверен, что для зрителей, которые представляют малый и средний бизнес, это фантастическая новость. Представляете, что с 1 июля 2017 года для бизнеса можно не использовать печать в своей документации. То есть, по-моему, это фантастика. Ну, потому что раньше, ты знаешь, Анечка, это был на самом деле знак того, что человек занимается бизнесом, или ему не позволено заниматься, или он находится в процессе регистрации. А чиновники, которые не будут принимать документы без печати, должны будут заплатить штраф. Можно доказывать и оспаривать. И штраф для них будет 1700 гривен. Так что и ты прав, как малый предприниматель, что у тебя нет печати на твоих документах, а еще и чиновника к ответственности. Вообще фантастика. Ти знаєш, у мене є також новина стосовно штрафів, яка зацікавить рекламодавців. Європейська комісія може штрафувати Google на 1 мільярд євро. Штраф буде накладено за блокування конкурентів в онлайн-рекламі. Что происходит еще на других рынках и в иных компаниях прямо сейчас в обзоре компаний и рынков? Росія таки боїться санкцій і через анексію Криму очікувала будь-яких обмежувальних заходів з боку розвинених країн. Таких висновків дійшли аналітики Reuters з огляду на інформацію від Федеральної резервної системи та Міністерства фінансів США. У березні 2014 року Москва вивела з рахунків у Сполучених Штатах Америки 115 мільярдів доларів. Усі чекали, що активи заморозять. Приблизно через півмісяця гроші повернули на рахунок. Нині ж самі фінансисти і ФРС слідкують за цими коштами, аби відстежити, які рішення Заходу примусять російський уряд хвилюватися. За інформацією Reuters, за останні 15 років американська влада 7 разів отримувала від ФРС інформацію про непублічні фінансові дії урядів інших держав. 2 мільярди 420 тисяч євро. Такий штраф має сплатити Google за зловживання домінантним положенням на ринку пошукових систем. У цьому компанію звинуватила Єврокомісія. Мовляв, у такий спосіб американський гігант порушує антимонопольне законодавство ЄС. Тепер Google зобов'язаний упродовж 3 місяців припинити такі дії. Або сплатити штрафні санкції розміром до 5% від середньодобового обороту компанії. Примітно, що це вже не перше подібне звинувачення Google. Торік компанії закидали використання мобільної операційної системи Android для витіснення конкурентів з ринку. Єврокомісія отримала мандат на переговори з Росією щодо спорудження Північного потоку 2. Про це йдеться в офіційному віснику ЄС. Ініціативу схвалили 13 країн-членів на неформальних переговорах міністрів енергетики у Брюсселі. Законодавство Євросоюзу зобов'язує російський «Газпром» відкрити монополію для конкурентів у Старому світі. Раніше саме ця вимога стала на заваді втіленню в життя іншого схожого проекту – газогону «Південний потік» по дну Чорного моря до Болгарії. Нині же йдеться про постачання блакитного палива морським дном, але в Балтійському регіоні. Приймальним хабом має стати Німеччина. Раніше кілька європейських країн, зокрема Литва і Польща, виступили проти спорудження труби. Мовляв, новий газопровід завдасть шкоди енергетичній безпеці ЄС, адже це не зменшить залежності від російського газу. Та зашкодить Україні, чиї газотранспортні системи стануть незатребуваними. Події навколо Кріштіану Роналду не вчихають. Пам'ятаєш, ми з тобою я тобі розповідала новину стосовно його перекупу до іншої команди. Да. Так от президент Реалу Флорентіно Перес запевнив, що клуб не має наміру відпускати Кріштіану. Він це зробить лише у разі, якщо йому хтось виплатить клаусулу обсягом 1 мільярд євро. Фантастична сума. Страшно представити ці гроші. Ну, наверное, вони абсолютно реальні в таких висотах, де знаходяться Роналду, где он летает, даже со своими проблемами. К слову сказать, Анечка, если ты вспомнишь наш разговор, то все-таки точку поставит в этом судебном процессе, преступник ли он или же нет, все-таки суд. А результаты мы узнаем в августе. Я же хочу похвалиться все-таки нашими результатами. В частности, Андрей Говоров завоевал золотую и бронзовую медаль в 3-го этапа плавательной серии «Маре Нострум». И, в общем-то, это по-настоящему победа Украины. Ну, мне кажется, вот это действительно повод для гордости. И здесь сомнений и ожиданий какого-то даты нет. Это уже состоявшийся факт. Еще состоявшиеся факты, возможно, которые
еще подбросит дров в костер патриотичности и гордости за Украину прямо сейчас в спортивном обзоре от нашего спортивного коллеги Владислава Мороза. Итак, Владислав, тебе слово. Дякую, колеги. Вітаю усіх наших глядачів. Останні новини спорту розповім далі. Галатасарай розпочав переговори з Шальке щодо переходу українського півзахисника Євгена Коноплянки. Стамбульці контактують із 27-річним гравцем, аби переконати його змінити німецький клуб на турецький цього літа. Українець мусить стати частиною нового проекту хорватського тренера. Фахівець перебудує гру Галатасарая на схему 4-3-3. Коноплянка має діяти в атаці разом з іншими новачками команди – Юнесом Беландою та Бефетімбі Гомісом. Євген, нагадаю, отримав ще один шанс у Шальке, і його доля у німецькому клубі вирішиться на початку серпня. Нападник дортмундської Борусії П'єр-Емерік Обамеянг відважився на сміливий крок. Футболіст не домовився про контракти з Манчестер-Сіті, Ліверпулем та ПСЖ. Але недовго сумував. Форвард збірної Габону вирішив покинути Європу заради космічних заробітків у Китаї. Обамеянг зароблятиме у Тяньцзинь-Цюаньцзянь 30 мільйонів євро чистими за сезон і перевершить навіть Месі із його новим контрактом. Борусія отримає за трансфер 80 мільйонів євро. Це стане рекордним підписанням Суперліги Китаю. Про перехід можуть повідомити офіційно за кілька днів. Разом із найкращим снайпером Бундесліги сезону 2016-17 у Тяньцзинь-Цюаньцзянь може перейти і результативний форвард Кельна Антоні Модест. У минулому сезоні Обамеянг забив 40 голів і віддав 5 асистів у 46 матчах за Борусію. Російський «Зеніт» закрив усі фінансові питання із колишнім головним тренером Мірчою Луческу. Румунський фахівець більше не має претензій до пітерської команди. Екс-наставнику виплатили 2,5 мільйони євро при початковій вимозі компенсації у розмірі 4 за недопрацьований рік контракту. Питання зі штабом Луческу ще залишаються. Із тих, хто працював з румунським фахівцем, у «Зеніті» залишилися тільки тренер воротарів Томаш Рогіч і помічник Анатолій Тимощук. Офіційний сайт Вімблдону опублікував імена сіяних тенісистів у чоловічому і жіночому одиночному і парному розряді. Уперше в історії українського тенісу представниця України Еліна Світоліна увійшла до числа лідерського квартету посіву. Отже, наша тенісистка може зустрітися із першою і другою ракетками турніру не раніше півфіналу, а із третьою сіяною Кароліною Плішковою потрапить при жеребкуванні у різні половини сітки. Матчі основної сітки стартують 3 липня. Призовий фонд цього турніру серії Grand Slam майже 32 мільйони фунтів стерлінгів. Що ж, на цьому у мене все, але діловий ранок триває. Більше цікавинок дізнаєтеся від наших ведучих. Передаю слово Ані та Олександру. Доброго всім та ділового ранку! Генеральний партнер нашої програми – компанія LOS.COL.NET. Наразі до вашої уваги астрологічний прогноз для третьої зодіакальної четвірки – це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риба. Стрільці, сміливо підписуйте ділові папери. День буде дуже активним, тож енергію варто розподілити правильно. Козероги, сьогодні варто все робити вчасно. Період є сприятливим для укладання важливих угод. Водолії, якщо щось не виходить, не залишайте зусиль і отримаєте бажане, нехай і не одразу. Риби, день є сприятливим для перемовин. Тримайте ділові відносини з компаньйонами під пильною увагою. Очень громкое событие. С 28 июня по 2 июля в Киеве пройдет знаменитый на ВДНХ фестиваль, потому что уже ежегодно набирает оборотов Atlas Weekend. В этом году вот этот размах еще больше, нежели в прошлом, Анечка. Я не знаю, была ли ты на прошлогоднем Atlas Weekend. Я жодного разу не была, но я уже чула рекламу и по радио, и по телебачению. Уже 200 музыкантов примут участие. Все это развернется на огромной территории 80 гектаров, разные направления музыки, длительность выступлений, шоу абсолютно самобытные на той или иной сцене. То есть это действительно огромного размаха фест. 8 сцен я чула да. буде. И, то есть, и 8 на абсолютно разных направлений музыки со своими 8 невероятными шоу, подходами, зрителями, единомышленниками, любителями той же музыки, что и ты. Так что это прекрасно. Неймовірно, круто, классно. Гадаю, що це, мабуть, найголовніша подія, очікувана найближчим часом. Музикальная, да. Але. Де та як можна погуляти, повчитися на вихідних, ви можете дізнатися далі з нашої афіші. Будь ласка, дивіться.
30 червня на усіх фахівців з продажів чекає дивовижний тренінг. Інструменти ТОЗ для збільшення продажів допоможуть вам побачити слабкі місця у збуті ваших товарів і знайти шляхи до їх знищення шляхом модернізації системи спілкування з клієнтами та покупцями. Крім того, ви дізнаєтесь про ефективні інструменти, які посприяли збільшенню продажів. 4 липня Facebook дає можливість перетворити ваш аккаунт на потужний інструмент просування вашого бізнесу. Тоді тренінг «Основи Facebook для бізнесу» саме для вас. Приємним бонусом для кожного учасника заходу стане ґрунтовний аудит діючої бізнес-сторінки у Facebook та корисні рекомендації щодо її розвитку. Не знаєте, як та чим правильно заохочувати працівників? Тоді гайда 5 липня на тренінг «Система мотивації працівників». Вам розкажуть та покажуть на практиці, як перетворити фахівців на команду, як модернізувати систему оплати праці, аби підлеглі визнали її справедливість. Доброго всім та ділового ранку! Ми дякуємо вам, що цей ранок ви зустрічали в компанії першого ділового, а безпосередньо зі мною, Анною Тішкус та Олександром Пірковим. Большое вам спасибо, что вы нашли время быть сегодня с нами в центре всех бизнес или около бизнес событий, которые подготовила наша информационно-аналитическая служба, за что ей отдельное спасибо, и вы тоже, я думаю, это говорите. Ну, до встречи! Уверен, что завтра мы встретимся снова здесь же и в это же время. Пока! Счастливо!